добрі руки з милом частіше. 20 секунд, а у тренді ще більше. Ось так. Учні 2 класу Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 9 стали учасниками противірусного челенджу «Здорово танцюю», який ініціювала у соціальних мережах ЮНІСЕФ Україна. Цей всеукраїнський конкурс тривав з 9 по 30 листопада і мав за мету в ігровій танцювальній формі допомогти учням молодших класів запам'ятати правила гігієни. У цій грі танцю діти відтворювали рухи, подібні до елементів поведінки в умовах карантину. Потрібно було вивчити танець, зняти його на відео і відправити на конкурс. Для бажаючих взяти участь у челенджі була докладена й відеоінструкція з піснею та рухами танцю. Кашляти, пхати, ти маєш знати. Краще у ліко, щоб вірус прогнати. Ось так! Ось так! Наша мета – бути здоровими. А ви знаєте, що дітям нудно вчити правила, не цікаво. А тут якби нічого вчити не потрібно, але виконуючи ці рухи, всі правила вивчили. От. І таким чином привернули увагу всіх оточуючих до цієї проблеми, яка існує на сьогоднішній день в Україні та й в цілому світі. За словами вчительки Тетяни Антонівни, їй подобаються інтерактивні форми роботи, вони допомагають розвитку дітей. Саме тому й вирішила запропонувати своїм школярикам участь у противірусному челенджі «Здорово танцюю». Ці пропозиції зраділи не тільки учні, але й їх батьки. Вони навіть доєдналися до виготовлення імпровізованих корон коронавірусу, які додали веселості образам танцівників. Щоб подолати коронавірус, треба робити такі правила. Одягати маски, користуватися антисептиком, не ходити в людні місця і мити руки. Ми цим танцем хочемо закликати всіх і дорослих, і дітей піклуватися про своє здоров'я. Як поводитись під час пандемії коронавірусу і яких правил дотримуватися, учні цього класу знають на пам'ять. Вони повторюються на уроках та вдома, а участь у челенджі допомогла весело танцюючи закріпити ці знання. Діти стали маленькими амбасадорами гігієни не тільки серед своїх однолітків, але й часом і серед дорослих. Зараз весь світ намагається побороти коронавірус, який дуже схожий на звичайну застуду. Цим танцем ми хочемо підтримати дітей та дорослих в боротьбі з цією недугою та нагадати правила поведінки в умовах карантину. Дотримання цих умов допоможе не підхопити вірус.